в ефірі програма «Очі». Новини цього понеділка за мить. Чекають вдома. Моряк із Львівщини Андрій Оприско, який разом із 34 бранцями Кремля повернувся з полону, поки залишається у столиці. Зараз його оглядають лікарі. Каже, що почувається добре. Про це телефоном розповіла мама Андрія Ольга Васильівна. Обійняти сина вона зможе лише за 2 тижні. Після медичного обстеження він має поїхати до Одеси на урочисту зустріч. 47-річний старший матрос бронекатера «Нікополь» пробув у полоні 9 місяців. Російські силовики схопили його та ще 23 моряків у Керченській протоці в листопаді минулого року. Цієї суботи на литовищі в Борисполі його зустрічали син і донька. За зворушливою миттю мама визволеного стежила перед екраном. Вона чекає на сина в селі Надітичі Миколаївського району. Каже, попри те, що її Андрій уже на рідній землі, материнське серце досі не заспокоїлось. Командуючий флоту сказав, що вони мають всі прибути в Одесу, бо основні святкування будуть в Одесі. Коли там, що, він ще не знає. Бо я ще не відчула того спокою. Знаєте, ще якось мені так навіть не віриться, що то вже він тут. Думаю, та він вже вдома, що я переживаю. А все одно якесь переживання. Вчора вже мені дзвонив, що бороду вже поголив і каже, мене не впізнають, бо вже привикли до бороди, а я вже поголив бороду. Нагадаю, усього на батьківщину повернулись 35 полонених. 7 вересня в аеропорту Бориспіль зустріли 11 політв'язнів та 24 моряків. Їх визволили в межах масштабного обміну між Росією та Україною. Тим часом, як повідомила омбудсменка Людмила Денісова, у російських катівнях досі залишаються ще 110 наших громадян. Один загиблий, 3 травмованих. Такі наслідки автотрощі, яка трапилась напередодні на шляху Київ-Чоп у Сколівському районі. На ділянці дороги між селами Плав'я й Тухолька зіштовхнулись «Опель» і вантажівка. Водій легковика, 32-річний іноземець, від ушкоджень помер на місці події. Ще 3 пасажирів із травмами шпиталізували. Керманич вантажівки, мешканець Київщини, не постраждав. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини події. І ще одна аварія на автошляху Львів-Шегині стала фатальною для літньої пари. Пішоходів збив на смерть шофер мікроавтобуса. Йому загрожує від 5 до 10 років у в'язниці. Триває досудове розслідування. Загалом за минулу добу на Львівщині трапилося понад 500 ДТП. 28 у Львові та 24 на дорогах області. 5 аварій із потерпілими. Чергова звістка зі сходу України. У 5-ті роковини загибелі воїнів штурмового батальйону «Айдар» поблизу гори Веселої на Луганщині вдалося ідентифікувати тіло одного з бійців – Олександра Білоуса. Родом він із Луцька. Деталі у матеріалі наших колег з ТРК «Сватове». Ось так 5 років тому у Старобільську на Луганщині прощалися з невідомими бійцями, які загинули поблизу Щастя. Їх поховали неподалік міста на Алеї Героїв. Воїна «Айдару» Олександра Білоуса поховали із табличкою з номером 255. Лише нещодавно, завдяки експертизі ДНК, вдалося встановити, що в цій могилі був похований саме він. Днями побратими приїхали, аби перевезти тіло Олександра на малу батьківщину – до Луцька. Олександр Білоус, розповідають його товариші, з початком бойових дій 2 місяці добивався у військкоматі, аби його відправили на Донбас. Він підполковник у запасі, до того працював у Службі безпеки. Йому було 48. Він не бідно жив, в нього була зарплата, була робота. Він довольно себе непогано чувствував. Йому стало бідно за ситуацію в Україні. Іменно він йшов туди як патріот. Остався син. 23 десь роки. І дівчинка маленька, 7 років. 5 вересня 2014-го зведена група штурмового батальйону між містечком Щастя та селищем Металіст потрапила у засідку бойовиків. На той час Олександр воював лише декілька тижнів. Екс-боєць Айдару Юрій каже, скільки тоді загинуло його побратимів – невідомо. Точної кількості, наприклад, айдаровців, які туди поїхали, невідомо. Вони пішли супроводити колону, яка відходила з Металіста. На зворотньому шляху
попали в засіб. Це та інформація, яку я, наприклад, на даний момент знаю. Тіла армійців були понівечені настільки, що упізнати їх родичам було складно. Тож відібрали проби ДНК. Олександр став 16-тим із 28, кого за 5 років вдалося ідентифікувати. Декілька разів їх викопують, знову ексгумацію проводять, знову закопують. Деякі, навіть був випадок, що мама приїхала, ДНК зійшлось, але вона подивилась, сказала, що це не мій син. Тому ще проходить процедура. Поховали Олександра Білоуса 5 вересня в його рідному Луцьку. Олександр Ткаченко спеціально для Першого Західного. Тхне так, що не сила дихати. Мешканці села Гряда на Львівщині потерпають від нестерпного смороду, що долинає з полів, розташованих у 5 кілометрах від їхніх домівок. Вже другий рік поспіль місцеві воюють зі свинофермою, яка регулярно зливає гноївку на територію приватних полів та у річку Млинівку. Ось цими кадрами місцеві жителі просто таки благають про допомогу, адже сморід, який вже більше тижня долинає з полів, викликає у них постійну нудоту. З власниками підприємства говорити немає сенсу, бідкаються селяни, бо як не просили, зі свиноферми все ж вивозять гноївку на поля поблизу. Поїхала гноївка в неділю. Воно стікає прямо аж в річку вниз. І так проходиться кожного дня. Дивіться, що робиться. Ця затхла історія повторюється вже вдруге. Минулоріч підприємці у той же спосіб позбувалися смердючих відходів. Ми ж вирішили завітати на ферму, де розводять десятки тисяч поросят, аби дізнатися, чому тут і досі не знайшли розв'язання проблеми утилізації гноївки. Проте у ці двері достукатися нам не вдалося, тож телефонуємо до керівника свиноферми. Директор від зустрічі відмовився, мовляв, поїхав у відрядження. Натомість запевнив, жодної проблеми у вивезенні гноївки не бачить. Це ж добриво. Повірте мені, це не перший раз. Це кожен рік в такий період, коли ведуться весняно-польові роботи, це таке трапляється. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб жодним чином не всім жителям не доставляти жодних незручностей. Та місцеві жителі цих старань не бачать. Відколи вони тут є, бо їх там, напевно, дуже багато, до хати дуже чути, наприклад, запах неможливо навіть вікно відкрити. Другий рік вже. Зразу ще не так вони робили, так не було, а цього року це взагалі жах. Отам з тої сторони там залили дим'янку, залили так, що неможливо. То як він вивозе гноївку деколи, а ще так кудись і свято, і неділя, то тут дихнути нема чим. Розумієте, а ще як зі сходу вітер, і взагалі навіть може зі сходу вітер не дути, але головне, щоб він близько, а він підвозить десь близько, тут возить. Та врешті-решт терпець жителів Гряди увірвався. Селяни поскаржилися у всі можливі інстанції, аби більше не дихати з запахом гною. Відтак напередодні спеціальна комісія відібрала проби поросячих відходів та висунула жорстку вимогу керівництву ферми. Зобов'язано призупинити вивезення цього гною, там, де були ці місця, провести рекультивацію і в подальшому вирішити питання зберігання цього гною в одному місці. Також Держпродспоживслужба зобов'язала свиноферму укласти угоди з аграрними підприємствами про частковий збут добрива. До слова, у після інспекції на території підприємства почали облаштовувати котлован, у якому захоронюватимуть відходи. Оксана Павлишин, Богдан Павличко, програма «Очі». У парки Зась з вівторка у Львові розпочинають акарицидну обробку. Кліщів у зелених зонах міста травитимуть 3 дні. Комунальники закликають, хоч препарат і не шкідливий, та впродовж 72 годин опісля оприскування парком краще не гуляти. Особливо поберегтися варто алергікам та дітям. 10 вересня оброблятимуть парки Високий замок, Замерстинівський, а також імені Івана Франка. 11 вересня оприскуватимуть парк імені Папи Римського Івана Павла ІІ, Стрийський, Снопківський, Залізна вода, Архангела Михаїла на вулиці Стрийській та зелену зону на Майорівці. 12 вересня кліщів нищитимуть у Личаківському, Скнилівському та Левандівському парках. Також дезінфектори завітають до Піскових озер, Горіхового гаю, Боднарівки та лісопарку Погулянка. 13 вересня карацидну обробку завершують. Комунальники поїдуть до Куртумової гори, парку імені Івана Виговського, лісопарку Білогорща та Левандівського озера.
Процедура вартує міській скарбниці 28 копійок з кожного квадратного метра. Нагадаю, акарицидну обробку у Львові вже проводили влітку, у період активного розмноження паразитів. Зараз процедуру повторять. Саме основне, що восени проводять, знищуються якраз при попаданні препарату на них ці особини кліщів, які вже на другий рік можуть давати повноцінне потомство. Їх об'єднала спільна історія. Староярочівська сільська рада, що у Кам'янка-Бузькому районі, відтепер співпрацюватиме з чеським містечком Лиса над Лабем. Угоду про партнерство уклали минулими вихідними. Об'єднались на історичному ґрунті. Свого часу власником села Кукезів, що належить до Староярочівської сільради, був чеський генерал Ян Шпорк. Його особливо шанують у Чехії. Чеську делегацію у складі тамтешніх парламентарів і держслужбовців у Старому Яричеві зустрічають з короваєм, а далі – до справи. Підписана угода передбачає різносторонню співпрацю. Організація культурних подій, освітні заходи, обмін досвідом у соціально-економічній сфері. Ми хотіли би також запровадити таку традицію, щоб вони кожного року приїжджали до нас. Ми, в свою чергу, мали можливість в культурному просторі, можливо, десь в економічному співпрацювати. Же především, що нас спорює. Головне, що нас, українців і чехів, споріднює, це те, що ми слов'янські народи. Ми розуміємо одне одного, маємо спільну, навіть родинну історію. І розуміємо речі. А зараз наша традиційна рубрика «Новини із соцмереж». Про найцікавіше розповість мій колега Віталій Ковела. Привіт! Привіт, Діана. Слухай, мені сьогодні щось не по собі. Ти знаєш, я не знаю, чи я сьогодні буду читати новини з соцмереж. Ой, ну не вигадуй. 10 хвилин тому все було супер. І що ж сталося? Так, мені ще далеченько до одного актора. До якого актора? Дивись. Станіславський точно повірив. Мережу підкорив ролик, де собака нібито втрачає свідомість. На кадрах видно, як дівчина підходить до пса, аби обстригти тому нігті. Чотирилапий не розгубився і вдав, що йому зле. Миті він уже догори дригом. Чи вдалося господині зробити тварині педикюр, невідомо, а те, що відео набрало понад 8 мільйонів переглядів – факт. Вечеря у сімейному колі разом із автомобілем. Американець припаркувався на кухні, поза як в гаражі місця не вистачило. А все через ураган Доріан. Подружжя так любить свій смарт, що не стало ризикувати розумною машиною. Машинне кладовище. Вигадаєте, такого не буває? Ще як буває. На закритому аеродромі в місті Альхорн, що на північному заході Німеччини, простоює понад 40 тисяч новісіньких мерседесів. Злітна смуга довжиною в 2,5 кілометри вщент заповнена дорогими автівками, серед яких навіть седани Mercedes Maybach S-класу. Виявляється, усі ці машини мають певні дефекти. В одних браковані салон та бампери, а в інших виявились проблеми, які стосуються якості інтер'єру та екстер'єру. Цікаво, а що далі роблять з тими автомобілями? Чому їх, наприклад, дешевше не продають? Діана, ти знаєш, мене інше цікавить, чому немає інтерсіті до Німеччини? Скільки там до того Альхорна? Зараз глянемо. 1200 кілометрів. Це ж скільки автобусом треба пиляти? Що кому? А ми продовжуємо. Сонячна, весела і старанна. Такою завжди була 14-річна Анастасія Тупісь. Втім, в травні цьогоріч вона почала в'янути. Страшний діагноз – лейкемія – приголомшив усіх – батьків, друзів та однокласників. Наразі дівчинка проходить курс хіміотерапії у Львові. Однак повернутися до нормального життя їй допоможе лише трансплантація кісткового мозку. Саме на цю операцію збирають кошти не лише дорослі, а й самі діти. Вихідними саме вони організували благодійну акцію на підтримку Анастасії. На площі перед парком культури гамірно. 200 дітей, а ще їхні батьки, вчителі та волонтери збирають кошти на лікування Анастасії. І роблять це не зі смутком, а навпаки – з піснями та танцями. Об'єднуємося разом. Настя буде жити. Цей девіз акції не лише був на плакатах друзів Насті, а й звучав з вуст зіркових гостей. Підтримати дівчинку прийшов підкорювач Евересту Роман Городечний. З ним діти зробили символічний забіг. А ще силач Олег Тягнезуб. 1, 2, 3, поїхали!
Бути сильною повинна й Анастасія. Її чекають не лише курси хіміотерапії, а й поїздка в Італію на операцію. Вона захворіла, і їй потрібно лікування в клініці Ватикану. Кошторис цього лікування становить 158 тисяч євро. І ми допомагаємо батькам зібрати ці кошти. Наразі вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень. Потрібно ще 3. Батько дівчинки й досі дивується тій безмірній доброті людей, які допомагають врятувати життя його доньці. Та підтримка, власне, дає віру і нам всім, тому що я не знаю, щоб тоді було, тому що це важливо. І дякую всім і учням, і батькам, що, власне, так долучились до цієї акції і допомагають нам. А цю акцію організував 11-річний Артур Гера. Зібрав друзів, заручився підтримкою школи. І усе заради незнайомої дівчинки. Я заробив гроші за літо і вирішив їй чимось, вирішив пожертвувати ці гроші. Дізнався в Фейсбуці інформацію про Анастасію Тупість і пожертвував їй гроші і захотів їй ще чимось допомогти. Допомогти не лише грошима, а й великою підтримкою вирішили й усі однокласники Анастасії. Однокласники передали цю картину сьогодні до лікарні, тому що вона є в лікарні. Я хотів би сказати, щоб вона швидше виздоровіла. Ніколи не вішай носа, не здавайся, що все буде добре, ми в тебе віримо, і не тільки ми, вся Україна в тебе вірить, і ми надіємося, що дуже скоро ми побачимося. Головне, що хочеться сказати, це те, що вона не переживала і якось вірила в себе, і ми в неї віримо, і знали, що ми завжди поруч і допоможемо їй. Допомогти Анастасії можете і ви. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку. 51-68, 75-54, 43-98, 29-35. Одержувач Тупість Роман. На сьогодні це всі новини. Залишайтеся на Першому Західному. До зустрічі вже завтра.